вдалося намало навіть уявити дівчину, яка спробувала запитати клієнта про це, жорстко побили. Чи знаєш ти щось про це? I don't care, no, I don't give a fuck. Сопротивлявшихся били. Тех, кто упорно не подчинился, на три дня запирали в темном подвале с крысами, лишая пищи и воды. Одна девушка отказалась от анального секса. И ту же ночью владелец привел пятерых мужчин, они держали ее на полу. По очереди насиловали ее анальным способом прямо перед нами. Она кричала. Она кричала, а мы все плакали. Я с ужасом ждала момента, когда меня подвергнут дрессировке. Для соток приборганный щенок с вискидной Европы наступным этапом стоит у нас за истный рынок Аризона. Пивничина Захини Босни Мара Радованович. Віце-президент місцевого жіночого об'єднання Лара призгадці ринку Аризона скрушно хитає головою. Торговці приїжджають туди купувати молодих дівчат. Їм наказують зняти весь одяг, стояти біля дороги голими. Їх виставляють на продаж як худобу. Радованович каже, що жінок продають також на аукціонах секс-рабів. В нічних клубах на зразок Лас-Вегас, що виросло прямо на території ринку. Оголені дівчата виходять на сцену з номерами в руках. Чоловіки ходять між ними, чіпають їх тіла, перевіряють шкіру. І навіть заглядають до рота, перш ніж запропонувати ціну. Контроль над жінками здійснюється за допомогою фізичного насильства і психологічного залякування, доведених до межі у Стамбулі. Я хотіла кращого життя. Кращого життя. Я просто хотіла подорожувати. Не піддавайся ілюзії. Сьогодні в світі більше 27 мільйонів чоловіків, жінок та дітей перебувають у рабстві. Щороку 2 мільйони дітей залучаються до сексуальної експлуатації. Ми хочемо зробити свій посильний внесок у подолання торгівлі людьми. Якщо ти потрапив у ситуацію, коли точно торгівлі людьми, тепер держава захищає твої інтереси, ти маєш право на... Чи знаєш ти щось про це?